Металевий захист двигуна і коробки для автомобіля Ford Taurus 6 покоління з 10 по 19 роки випуску. Захист ідеально має форму, повністю прилягає по всім плоскостям, точки співпадають завжди. Кріплення йде в комплекті, доробляти, докупляти нічого не потрібно. Захист має антикорозійне полімерно-порошкове італійське покриття, встроєні силиконові амортизатори в тих місцях, де може бути вібрація, щоб її не було при експлуатації. Всі технологічні отвори і вентиляційні отвори. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал.